ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Сьогодні, 1 жовтня, водопровідна мережа проводить аварійно-ремонтні роботи, у зв'язку з чим очікується відключення водопостачання на вулицях Адміральська та Артилерійська. Про це повідомили в міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Відзначається, що воду відключать з 9 до 15.00 в районі від вулиці Артилерійської до вулиці Інженерної. У Миколаєві на вулиці Соборній відбувся другий науковий пікнік. Пристрій для перемішування лаку для нігтів винайшла та зібрала студентка третього курсу одного з миколаївських вишів Руслана Черненко. Например, задумали пойти накрасить ногти, когда вот попадете домой, там накрасить ногти. Задумали нафарбувати нігті, коли потрапите додому, вже заздалегідь придумали, яким кольором, який саме лак берете. Ви в цю машинку його вставляєте, і на дистанційній основі через програму ви можете включити в декількох режимах перемішування. Над пристроєм Руслана працювала із друзями. На розробку і виготовлення знадобився тиждень. Ми вирішили сильно не заморочуватись над виглядом. Це можна поступово потім вдосконалити. Студенти факультету хімії показують миколаївцям досліди та дають приміряти спеціальний одяг. Ну, це просто як інтерес. Досліди ми показуємо легкі, на візуалізацію. Тому для нас це вже не так цікаво. Але для дітей цікаво, тому нас це теж приваблює. Пропонують відвідувачам навчитись робити медичні маніпуляції. Я от дуже боюся робити уколи. Ну, просто бувають різні ситуації в житті. Іноді дуже довго чекаєш швидку допомогу. Іноді треба своїй дитині або близькому допомогти. Ось навчилася. Сподіваюся, не знадобиться, але буду вміти. На одній з локацій показові лицарські поєдинки. Перший науковий пікнік у Миколаєві відбувся навесні цього року. За підрахунками організаторів, його відвідали 3 тисячі миколаївців та гостей міста. Цього разу очікують більше відвідувачів. Такі заходи, вони підтримують не тільки науку, підтримують взагалі дух, науковий дух, звичайний дух, патріотичний дух будь-якого українця, який розуміє, що в нього в країні відбувається щось цікаве, щось корисне, і що якісь локації можна побачити не лише безпосередньо десь за кордоном або побачити по телевізору, а щось цікаве робиться саме у тебе. Організовувати взагалі-то не важко. Важко зібрати науковців для того, щоб вони представили свою науку. Тому що без вказівки, як кажуть зверху, вони не готові на співпрацю. Наступний науковий пікнік планують організувати навесні 2019 року. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Ірині Федоровській. І прощаюся з вами. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:30.